встань, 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 Володя, подай. Офіцерів громад Дніпропетровської області оголошуються відкритими. Шановний пане міністр, шановний керівник Національної поліції, дорогі колеги, шановні голови, лідери і дорогі поліцейські, у нас з вами є два ключових завдання. Завдання номер один. Українці мають жити краще. Завдання номер два. Жити мають у безпеці. Хочу побажати вам, шановні панове і пані голови, щоб всі ті можливості, які ви отримали від децентралізації, ви інвестували в якість життя українських громадян. Ну і, звісно, щоб ми мали світле, чисте і безпечне небо. Тому всіх вітаю, це тільки початок, попереду ще багато важливих змін. Дякую. Ми продовжуємо розбудову поліції, виходячи з філософії принципу «служити і захищати». І сьогодні ми презентуємо наступний крок наших змін. Це так званий інститут поліцейського офіцера громади. Ми пропонуємо суспільству новий рівень комунікації і поліцейського сервісу, так званий ком'юніті полісінг. Кожен з них переміг під час жорсткого відбору понад сотні претендентів та пройшов серйозну фахову підготовку. Вони найкращі. Панове офіцери, упевнений, що ви з честю виконаєте відповідальну місію – бути першими. Саме ви покажете Україні приклад відповідальної та важливої роботи офіцерського, поліцейського офіцера і громади. Завжди пам'ятайте ваш слоган «Я завжди тут». Ваша місія – бути завжди поруч, готовим до кожної міти надати допомогу, підтримку та якісний поліцейський сервіс. Бажаю вам волі, енергії, мотивації та гідності. Служити людям і захищати нашу державу. Слава Україні! Кожна людина у найвіддаленішому селі повинна відчувати себе в безпеці. Проект «Поліцейський офіцер громади» стане новим рівнем надання якісних поліцейських послуг та спільної системи захисту. Наша мета – забезпечити кожну громаду офіцером, який живе і працює в цій громаді та стане її невід'ємною частиною. Передбачено два етапи його реалізації. 2019 рік. 802 громади об'єднані територіальні, які є в Україні, і ви представляєте їх як керівники. І 2020 рік ми маємо амбітні плани закінчити усі території держави, створені такого проєкту. І вже завтра перші 34 поліцейські офіцери громади, які пройшли відповідне навчання і зараз стоять перед вами, розпочнуть службу в 22 територіальних громадах Дніпропетровщини. Розпочинаємо церемонію вручення свідоцтв та ключів від службового автотранспорту керівникам та поліцейським об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Голову Васильківської селищної об'єднаної територіальної громади та поліцейських цієї громади. Голову Миколаївської сільської об'єднаної територіальної громади Васильківського району та поліцейські цієї громади.